Друзі, усім добрий вечір. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні ми говоримо про безпеку. Отже, військову підтримку для Києва вдень обговорили сенатори Сполучених Штатів Америки. Натомість офіційний Берлін заявив, що не постачатиме нам зброю, про яку в нещодавному інтерв'ю говорив президент Зеленський. В ньому Гран заявив і про можливу ескалацію на кордонах, не лише на Донбасі, а і з боку Білорусі. Коли та як не допустити цього загострення, про це ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями. Радо вітати Ірина Верещук, народний депутат «Слава народу». Добрий вечір. Добрий вечір. Юрій Павленко, народний депутат «Опозиційна платформа за життя». Вітання вам. Вітаю вас. Дякую, що завітали цієї пізні години до нас в гості. Формат вам чудово знайомий. Питання-відповідь. У нас мікрофони відкриті. Я сподіваюся на конструктивну і емоційну дискусію. Отже, з чого почнемо? Почнемо, безперечно, з інтерв'ю Володимира Зеленського. Frankfurter Allgemeine Zeitung. Я перепрошую за свою німецьку вимову, але там дуже багато чого цікавого президент сказав нашим західним колегам. Зокрема, те, що стосується, наприклад, військової загрози для України з боку Білорусі. У нас є цитата президента, ми зараз її слухаємо і повертаємось до конкретного предметного обговорення. Будь ласка. Може бути ескалація з боку окупованого Донбасу, і ми це прекрасно розуміємо. Великий стрибок, бліцкриг до кордонів Донецької та Луганської областей. Ми розглядаємо і готуємося до таких кроків. Але можуть бути, скажімо так, сюрпризи і з іншої сторони. Зараз дуже небезпечна ситуація в Білорусі. Це наші північні кордони, і ми розуміємо, що Росія та Білорусь постійно розглядають і домовляються про важливу геополітичну і, напевно, оборонну угоду. Володимир Зеленський – президент України. Отже, президент, пані Ірино, каже про загрозу і називає кількість військових, які присутні на Донбасі, в тимчасово анексованому Криму і на кордоні з Білорусі. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є ось ця загроза? Є, і президент правий, але тут варто зазначити, що не в майбутньому будуть спільна армія Росії і Білорусі, вона вже сьогодні є спільною. І про це говорив сам Лукашенко у вересні 2020 року. Так. У них спільні війська, як ви знаєте, протиповітряної оборони. У них спільний центр керування, який в Москві. Так, військово-космічні сили, які керуються, і центр є, ще раз повторюсь, у Росії. А отже, тут питання дійсно стоїть, питання військової загрози з Білорусі є, і воно актуальне. Як нам уникнути цього, якщо це існує, пане Юрію, на ваш погляд? А якщо ні, в такому разі такі сентенції президента, як ви сприймаєте? Ну, дивіться, люди, коли обирали Володимира Зеленського президентом, то вони обирали президента миру. І найголовніше очікування у людей було, що прийде мир, закінчиться війна, і ми почнемо виходити з постійного стресу, загроз і викликів і небезпек на наших кордонах. Натомість за 2 роки оцих загроз і викликів, і небезпек не те, що не зменшилося, а навпаки зросло. Продовжується війна на Сході і, на жаль, віддаляються все більше і більше плани по реалізації мінських домовленостей, як єдиного можливого сьогодні існуючого плану миру. Натомість погіршилася і стала загрозливою ситуація з боку Білорусі. Є достатньо непроста ситуація з боку Молдови. Є ситуація з боку Угорщини. І навіть останні дії в міжпарламентській групі Україна-Угорщина, та, які сталися вчора... Давайте не порівнювати. Ну, ні, давайте, це абсолютно різні питання і проблематики. Вони теж несуть собі певну... Ну, не загрозу національного рівня. Ну, давайте так. Ми зараз говоримо щодо Білорусі. Дивіться, напруження у відносинах. Тобто, напруження з Польщею, воно не спадає, хоча й відбулася, слава Богу, зустріч президентів... І з Угорщиною також деескалація відбулася. От. Тому, ви розумієте, за цей час, за ці 2 роки, на жаль, напруженість на всіх наших кордонах, вона тільки посилилась. На мій погляд, це багато в чому і із-за непрофесійності, часом неефективних, неправильних рішень, які ухвалювалися владою від першої особи до тих відомств, які відповідальні. Позиція в першу чергу Міністерства закордонних справ. Пані Ірино, чи дійсно все так погано, чи дійсно ось є такий величезний ризик, страх, паніка? Тому що люди, ну, вони ж також переживають, вони дивляться, вони аналізують, вони розуміють це все.
паніки і страху бути немає, тому що ми розуміємо, що загроза є, але вона контрольована. Принаймні, станом на сьогодні ми чітко усвідомлюємо рівень цієї загрози, так, ймовірність ескалації, так, як і ймовірність деескалації. Тобто це все лежить наразі у політичній площині, у дипломатичній і політичній. Я хочу заперечити пану Юрію у тому, що давайте ми не будемо спрощувати ситуацію і проблематику до чиєїсь некомпетентності. Ну, давайте так, пандемія, напевно, всесвітнього масштабу, так? Росія, яка влаштувала свої, скажімо так, навчання і бряцала зброєю біля кордонів України, це теж через некомпетентність людей у владі України. Давайте ми не будемо зараз дійсно робити речі, які насправді є маніпуляцією. Якщо тому некомпетентність, що компетентність, значить, свідомо посилюють напругу проти країни. Це ви зараз про Росію? Я так не хочу. Ні. Це ви зараз про Росію говорите? Я про нас говорю. Ні, Росія свідомо посилює тиск на Захід, в тому числі на Україну. Ми є частиною західного світу, і зрозуміло, що на нас теж чиниться тиск. От і все. Кожна країна діє відповідно від своїх національних інтересів. Залежить багато, але в даному випадку не все. І ви це чудово знаєте. Я це чудово знаю, я це розумію, але ще раз кажу, кожна країна діє, виходячи з своїх національних інтересів геополітичних. Що ми робимо? На мій погляд, ми не завжди адекватні з точки зору відстоювання своїх інтересів і розуміння, де нам більш вигідно. Як з точки зору безпеки, так і з точки зору економічної. Будь ласка, приклад у випадку з Лукашенко. Чому ми неадекватні? Коли зараз піддаються тортурам люди, коли ви знаєте, що там діти у застінках, чи ви вважаєте, що Софія Сапега і той же Протасевич це не є юні люди? Ну, ви друзі, як людина, вже, яка працювала. Це вже інша тема, я перепрошую. Ви вважаєте, що ми маємо бути безсторонніми, це ми маємо закривати тема, на це очі, ми не маємо робити заяви, буде можливість політично захищаючи білоруський народ. Шановні друзі, радості, який ви підняли, дякую вам дуже, але, на жаль, це просто інша тема. Ще один аспект з інтерв'ю пана Зеленського. Мова про зброю. Я тут хотів би, я не маю на це права як журналіст, але я скажу про те, що я відмітив би певну сміливість у президента Зеленського, якщо порівняти з попередниками, наприклад, з п'ятим президентом України. Він конкретно каже, у нас є ось така проблема, і ви неналежним чином, західні партнери, на це реагуєте. У вас є НАТО, ви нас не берете в НАТО, і ми не розуміємо, чому. Чому така конструкція, як НАТО, боїться, наприклад, там відповідати належним чином, навіщо тоді до неї вступати? Це не пряма цитата, не пряма мова президента, але от я відзначив таку сміливість з його боку. Це, ну, як на мене, ще раз підкреслюю, це дуже класно, коли президент про це каже. З приводу зброї, він сказав про те, що фактично він не вимагав, але сказав про те, що ну чому от німці не допомогли нам зброєю. І перечислив конкретні там види, формати і так далі. Від Німеччини, пані Ірино, одразу послідувала реакція, вони сказали про те, що зброєю конфлікт не вирішиш. Є логіка тут, є логіка там. Де правда? Вона десь посередині. Дивіться, справді, зброєю конфлікт не вирішиш. І лише надання Німеччиною Україні зброї точно не приведе нас до перемоги над Російською Федерацією. Але ми на сьогодні говоримо про подвійні стандарти і маємо на це право. Да. Бо коли німецький уряд разом з німецьким парламентом приймають рішення, яким забороняють експорт зброї тим державам, на території яких є конфлікти, так, міжнародні збройні чи внутрішні, будь-які конфлікти збройні, то вони мають це робити без винятку для всіх. Тоді це зрозуміло, тоді це однозначно і одностайно. На сьогодні, до прикладу, Німеччина зробила виняток для Ізраїлю, який теж багато років у конфлікті, який теж потребує підтримки, і він її отримує. Безперечно. І в даному випадку президент Зеленський має право, як лідер держави, яка сьомий рік у війні з Російською Федерацією, яка наче на словах і, в принципі, і на ділі підтримувана Заходом, ми маємо підтримку, я не можу сказати, що нас США не підтримує, чи Великобританія, чи Канада, чи навіть НАТО. Угу. Але коли доходить справа до конкретних кроків, до конкретних дій, а я зараз говорю і про Північний потік-2, тому що це теж зброя, це енергетична зброя Кремля проти західного цивілізованого світу. Ми бачимо зовсім іншу політику, політику подвійних стандартів. Ось чим продиктовані такі сміливі, як ви зараз сказали, слова президента Зеленського. Пане Юрію, така позиція вам як президента? Ну, треба чітко розуміти, що Німеччина і, власне, канцлер Німеччини Ангела Меркель дуже багато зробила протягом цих 7 років президент з тим, також аби так в Україні був мир. І вся німецька влада, вона ці 7 років, часто навіть жертвуючи своїми інтересами, підтримувала Україну.
Наприклад, через санкції, через відповідні політичні заяви, через навіть певні дискусії, да, з тою ж Росією, яка є, ну, надзвичайно великим партнером, та, економічним для Німеччини. Разом з тим... А міжнародне право тут є визначальним чи ні? Я перепрошую, що я так хочу запитати. Це жертва, яку може принести в тому числі Німеччина, чи ні? Німеччина дати зброю? Ні, міжнародне право. Ви кажете, Німеччина багато чим жертвувала. Я погоджуюсь, дійсно, у них були проблеми в торгівельних відносинах, в економічних, але... Міжнародне право і принципи, так, цінності які сповідує лідер, нам кажуть. Німеччина, тут немає що сказати, лідер Європейського Союзу і НАТО. Скажіть, це на важелях, от на шальках терезів, як ви думаєте, переважує, ніж економічні вигоди, наприклад, від потенційно побудованого Північного потоку? Очевидно, переважує, але ще раз кажу, кожна країна виходить з своїх інтересів. В даному випадку треба подякувати Німеччині, що вона стояла і продовжує бути пліч-о-пліч з Україною. Тому, знаєте, коли ми починаємо звинувачувати сьогоднішніх наших партнерів і перетворювати партнерів ніхто на опонентів, але на мій погляд, я ж сказати. От, пані Ірина, я ж вас ні разу не перебив, ні разу. То на мій погляд, це виглядає, ну, дещо по-дитячому, але точно не далекоглядно і не по-державницьки з точки зору завтрашнього дня. Як наслідок, ми вже маємо, що збирається НАТО, обговорює Україну. Україну туди не запрошують. Ми бачимо, як змінюється риторика навіть президентів чи керівників Німеччини і Франції. Чому? Та тому що, вибачте, в грудні місяці президент Володимир Зеленський підписав паризький комюніке, де взяв на себе зобов'язання виконувати і йти шляхом мінських домовленостей. Пройшло рік і 4 місяці. А брали на себе 4 місяці до наступної зустрічі в Берліні. Результат нульовий. Щоб не виходити до комюніке, зрозуміла позиція. А далі, а тепер далі. Замість того, щоб виконати взяті на себе зобов'язання і продемонструвати, що ми надійні партнери, договороздатні, що ми вміємо тримати слово, його виконувати і демонструвати іншим, ми починаємо придумувати нові якісь ініціативи, закидати нові думки і нові звинувачення. Зокрема, мова йде, давайте уж про НАТО, вже потім про нові ініціативи, пані Ірина, тому що пан Юрій сказав, зокрема, про те, що саміт НАТО відбудеться 14 числа, Україну не запросили. Єнс Столтенберг, генсек, пояснив чому, тому що це короткотривале, яке не передбачає, зокрема, запрошення країн-партнерів, якщо так, я не помиляюсь, що це сказав. І жодних країн-партнерів не запрошують. Да, але, тому говорити і робити такі хибні висновки, я думаю, публічно людям, які знаходяться в українському парламенті, тут я роблю великий акцент, я думаю, це неправильно. Але я Анджей Дуда, президент Польщі. Я вважаю, давайте цей висновок зробив хто? Хто? Міністр закордонних справ нас пан Кулєба. Ні, вибачте. Так. Саме пане він Юрію. Акцентував ні. На тому, що відсутність України і позиції сказали, України на цьому саміті для нього не зрозуміла. Що позиція президента Зеленського призвела до незапрошення нас на саміт НАТО. Я дуже уважно слухала ваш виступ. Тепер я прошу поправитись і сказати, що це не тому, що президент Зеленський щось там закинув в Німеччині. Або, ну, бо так у глядача зараз складається враження. Я хотів про інше згадати. Це хитний виступ. Я говорю про невиконання взятих зобов'язань Парижі. Перед Німеччиною і Францією. Ніхто зараз нічого не розуміє. Але дякую вам ще раз за емоційну дискусію. Дивіться. Значить, Анджей Дуда, президент Польщі, сказав про те, що на цьому саміті будуть, зокрема, обговорювати питання України і дорожньої карти, інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу. І ми дякуємо Польщі, яка не покидає окей, нас. Окей, це ваша політична позиція. Питання в тому, чому того, тоді нема України, ми і без України це питання обговорюють. Ось це мене цікавить. Якщо можна коротко і далі. Тому підемо. Що Польща член НАТО, а Україна не член це НАТО. Розуміємо. І тут ми і розраховуємо на наших добрих сусідів і партнерів, коли ми зараз говоримо, що ми посварились і, так би мовити, не маємо можливості покласти так руку на плече нашого доброго сусіда Польщі. Це не так. Польща зобов'язалася допомогти нам. І якщо навіть нас там не буде, ми маємо домовленості. Бо, як ви пам'ятаєте, нещодавно була зустріч Анджея Дуди з президентом Зеленським, де вони домовилися про спільні дії. І було спільне комюніке, де було проголошено, якими будуть ці дії. Про роудмеп, про цю дорожню карту, яку ми беремось, як сказали поляки, впроваджувати, втілювати в НАТО, щоб допомогти
Україні рухатись швидше на цьому шляху. Зараз це на часі питання, пане Юрію, саме питання НАТО, інтеграції України до Північно-Атлантичного блоку. Знаєте, це визначено в Конституції. Це так. І це було зроблено попередньою владою, виключно як політичне гасло, а не як результативна дія. Я думаю, що і тут не буде ніякої результативної дії, будуть просто далі голосні заяви, які тільки будуть віддаляти нас від миру в країні, це по-перше, а по-друге, які нас будуть робити більш слабшими, менш суб'єктними в міжнародних відносинах. І з однієї сторони, голосні заяви з боку посадовців, включаючи президента, навіть з образами, чому ви нас не берете. А з іншої сторони, ми маємо чітко усвідомлювати, що зовнішній вплив і зовнішнє управління на Україну, воно тільки посилюється з боку західних держав. Завтра, пані Ірино, в п'ятницю, перепрошую, РНБО буде розглядати питання, в тому числі НАТО. 8 питань, серед них питання НАТО. Що вам про це відомо? Хотілося б ексклюзиву зараз для глядачів. Дивіться, у нас є національний план дій, так? Він є законодавчо розділений для Міністерства оборони, їхній напрямок, так? І загальний для країни. Ми маємо побачити, і я так сподіваюся, завтра буде звіт тих людей, які є властиво відповідальні за такий напрямок, маємо почути, що не вдалося і чому, бо ми дійсно маємо практики НАТО, ми маємо програми, ми маємо, зрештою, стандарти, ми маємо J-структури, які потрібно, J-рівні, так, ми маємо багато що зробити, багато зроблено, але багато що зробити. І для цього потрібно чітка, як я кажу, парадигма, що ми робимо, алгоритм, хто за що відповідає. Ви знаєте, Ігор Жовква був призначений буквально вчора. Це буде та людина, яка буде в Офісі Президента безпосередньо відповідати за напрямок євроатлантичної інтеграції. І дуже правильно, що це виноситься на рівень РНБО, буде відповідне рішення, указ з дедлайнами, з відповідальними, і ми будемо розуміти, хто за що відповідає, а головне, з кого спитати. Мова про реформування, правильно я розумію? Так, ми говоримо зараз про ті реальні кроки, які ми маємо зробити, щоб самим собі, по-перше, довести, що ми на них спроможні. Зрозуміло, а далі і наші партнери. Пане Юрію, ви згадували про нові ініціативи. В цих ініціативах я вбачаю, наприклад, те, що про що сказав президент в інтерв'ю німецьким колегам, мова йде, про новий формат. Нормандський, безальтернативний, але є новий, є ініціатива створити новий, глобальний, з залученням інших геополітичних великих гравців, Штати, Європа і так далі. Це може спрацювати? Я думаю, що в найближчій перспективі це неможливо зробити. І, знаєте, не спромоглися спрацювати в нормандському форматі, не спромоглися виконати взяті в рамках цього формату на себе зобов'язання, в повній мірі їх реалізувати. Тепер, як виправдання, чи, скажімо, відведення уваги від цього проколу, починаємо придумувати якісь нові інші формати. На мій погляд, це в сьогоднішніх умовах хибний шлях. Якщо ми говоримо про НАТО, НАТО ж це ж не самоціль. НАТО – це, так, стандарти, але не лише військові стандарти. Я запитую, чи можуть європейські країни повноцінно, скажімо, бачити Україну частиною своєї там цивілізації, коли у нас в позасудовий спосіб закриваються канали, коли у нас рівень порушень прав і свобод людини і громадянина є одним з найвищих в Європі, коли у нас фактично мало розвивається і погано розвивається економіка. А з боку тих же країн Європейського Союзу, я запитую, що крім гарних заяв і плеча підставленого вони зробили? Де ринки для наших товарів і послуг? Поки що вони нас використовують виключно як сировинний придаток. Людський сировинний придаток, наші надра. І зараз ще хочуть через місяць активно, я думаю, скуповувати різними способами українську землю. І плюс ще й влада йде на розпродаж стратегічних підприємств. Приватизація. Аргумент Ірини Верещук і йдемо далі. Насправді мене дивує, чому пан Юрій, як дійсний представник парламенту, дійсний представник частини українського суспільства, так розчаровано і так
песимістично оцінює перспективи України. Дивіться, ви зараз за одну буквально хвилину сказали, це неможливо змінити нормандський формат, це не буде, нас ніхто не чекає. Ви посіяли стільки розчарування, так наче ви не український політик, і ви не хочете запропонувати натомість, бодай би, якісь кроки, як конструктивна, я сподіваюся, опозиція, бо тут конструктиву було мало. Ми зараз чуємо от лише негатив. Ні-ні, я оптиміст, але я реаліст. Оптимістично не було заявлено. Не треба бути навіть реалістом. Треба бути в конструктиві не з владою, з українським народом. У нас немає виходу, коли ми говоримо про наш євроатлантичний шлях. Не тому, що ми не цінуємо багатовекторність, наприклад, Леоніда Кучму, яка теж була і мала місце, а тому, що нам Росія сьогодні не залишила шансу. Да, вона не залишила шансу не вступати в НАТО. Почули. Самотужки ми не зможемо перемогти у війні. Є ще одна тема. Я себе повністю усвідомлюю з українським народом. І за ви два тижні розумієте? Проїхавши, от за останні два тижні проїхавши Житомирську, Рівненську, Волинську область, Луганську область, побувавши в багатьох населених пунктах, я вам скажу, в яких умовах сьогодні живе український громадянин. А він не жив в таких умовах. Тому я з ним себе усвідомлюю. 5 років тому, 10 років. Він став за ці 2 роки жити гірше. Давайте ми не будемо зараз маніпулювати. Будь ласка. Ось що є результатом роботи влади і красивих гасел. Це результат усіх років, усіх влад, які працювали і, на жаль, працюють. Чи у владі, чи в опозиції. Отже, Північний потік 2. Я вам скажу, остання фраза. 5 секунд і тоді продовжимо. Так, як сьогоднішня влада ставиться до сім'ї і до дитини, не ставилася жодна влада за всі роки незалежності. Отже, Північний потік, зрозуміла позиція. Ну, далі просто конструктиву не буде, але зрозуміла. У нас дуже конструктивна дискусія. У нас дуже конструктивна і емоційна дискусія. Ще раз вам дякую. Дивіться, мало часу до реклами залишається, але після реклами ще буде цікавіше, друзі. Північний потік 2. Сполучені Штати не продовжують санкції проти оператора Північного потоку 2. Одного, це правда так. Нашому глядачеві ця тема зрозуміла. Не продовжують санкції, Північний потік-2 буде добудовано, я не знаю, можливо буде. Він йде в обхід України, Україна втрачає гроші на транзит, якщо контракт, який зараз діє з «Газпромом», не буде продовжено. Пані Ірино, швидко, будь ласка, якщо можна коротко, до чого це може призвести? Як так трапилось, коли всі західні партнери запевняли, що все буде окей, а тут якось не окей? Ну, Північний потік-2 – це питання декількох років поспіль, тобто точно не 2 років. І точно не президент Зеленський призвів до будівництва Північного потоку-2. Тут треба дивитись на багато років, щоправда, назад, коли дійсно було запропоновано Леонідом Кучмою консорціум, якщо ви знаєте, газотранспортний. Німеччина, навіть Франція хотіла долучитись. Так, Росія, які хотіли в такий спосіб зробити так, щоб Північного потоку не було. Так не сталося. Тепер уже, знаєте, як то кажуть, після бою руками не махають. Да. Ми маємо результат, який є негативним для України в будь-якому випадку. Але це не значить, що треба складати руки. Пане Юрію, це не значить, що потрібно розчаровуватись, не складаючи потрібно руки, працювати. 20 секунд ваша відповідь. Північний потік 2. Запуститься Північний потік 2, да, Україна багато втратить. Так, Україна втратить статус головної транзитної країни, ми втратимо доходи до державного бюджету, втратимо робочі місця. Так, це провал і програш влади попередньої і, на жаль, нинішньої. Про що поставити питання? Про те, що інтрига. Про що, після реклами ми повертаємось і продовжуємо цю емоційну дискусію. Залишайтеся. Друзі, всім добрий вечір. Програма «Акцент», канал НТН. Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Ірина Верещук від «Слуг народу», Юрій Павленко від «Опозиційної платформи за життя», гості цієї частини програми. Дякую, що ви з нами, колеги. Ми з вами досить емоційно проговорили, зокрема, деякі аспекти, які стосуються безпеки. Давайте в завершення робимо висновок, що далі робити Україні, українській владі, зі сторони влади і зі сторони опозиції, якщо є якісь конкретні пропозиції. В контексті безпеки, пані Ірино. Найголовніше, щоб люди зараз зрозуміли, бо дійсно пан Юрій перед рекламою сказав декілька слів по відношенню до Північного потоку-2. Прошу. І перерахував всі недоліки, так, або, скажімо, проблеми, які чекають Україну. То у мене, я обіцяла, і люди, напевно, теж чекають питання. Чому ж ви, ОПЗЖ, не проголосували в парламенті за постанову, яку ми
розробили і запропонували, і 300 і більше голосів знайшлося за неї, яка б вводила санкції і звернення до парламенту США щодо введення санкцій проти Північного потоку-2. Жодного голосу ваша партія не дала. Якщо ви розумієте, що такі величезні проблеми, чому ви не долучаєтесь і спільно не вирішуєте ці питання? Бодай би не намагаєтесь це зробити. У мене питання. Тому що та постанова Верховної Ради України – це пустий, порожній документ. А у вас є своя постанова? Це так просто позвонити в колокол. Безрезультатно. Ми вважаємо, що в нашій безпековій політиці ми повинні виходити в першу чергу так, з наших національних інтересів. Так скажіть, що робити з Північним потоком-2? Перше, найголовніше, треба досягти миру. От і все, друге, вся відповідь, досягти миру. Як, коли ну, досягнемо миру, ще відновлення сказати, повноцінних знаєте, стосунків з усіма нашими благаю. Сусідами. По-третє, наші інтереси миру, колеги, і наші партнери там, де є наші інтереси. Без галасливих фраз. От що робити? Щоб досягти миру. І ви бачите, два слова. Я вам скажу, якби опозиційна платформа «За життя» була зараз у владі, і була партією влади, то думаю, що з Північним потоком було б питання вирішене, і це питання було б вирішено, виходячи з інтересів України. Пані Ірина, мене немає жодного сумніву. «За життя» у іншій іпостасі була вже неодноразово при владі, і Північний потік чомусь почав будуватися. Так динамічно не будувався. І зараз, як давайте не про динаміку, давайте про результати. Ні, ну, добре? Динамічно будується. Ну, будь ласка. Все. Ви кажете, що одною робити, щоб робимо, досягти миру. Іншою говоримо, да. Боєздатна армія. Сильна армія, сильна держава, буде мир. Буде мир. І забезпечений громадянин. Треба не забувати про людей. Дякую вам дуже. Ірина Верещук, народний депутат «Слуга народу». Дякую, пані Ірина. Юрій Павленко, народний депутат «Опозиційна платформа за життя». Дякую вам. Дякую глядачам, хто весь цей час разом з нами. Повертаємось в ефір завтра, традиційно 23-й. Залишайтесь, це канал НТВ.